одного сонячного дня в болото впало чортеня. Довгенько повталось, крутилось, було б дурненьке, утопилось. Та йшов хороший чоловік. Він чортеня схопив за вухо та й викинув на інший бік, туди, де зелено і сухо. Та раптом чує дикий крик: «За що ти б'єш мою дитину?» Чортиця вибігла з затину, взяла суху очеретину, та й чоловіка в око штрик. Ай! Мораль правдива, не морока, сама лягає під перо. Як захотів позбутись ока, зроби невдячному добро. Павло Глазовий. Найкраща мова. У природі має місце мішанина всяка. Подружились на подвір'ї кіт і злий собак. Кіт хвалився, вихвалявсь, більш не буду нявкать, щоб довір'я заслужить, буду тільки рахать. А коти і кошенята занявчали хором, рідну мову забувати, як тобі не сором? Це почувши, розлютився, розізлився псище і загнав котяче плине на брудне горище. Ах, ви кляті паразити, я вас наскрізь бачу, вам собаче не годиться, вам давай котячу. Тож давайте поміркуєм, в кого мова краща, чи не в того, хто страшніший, в кого більша паща.